Вітаю, друзі! Їдемо зараз в село Бодаква, де буде зустріч із нашим міським очільником Віталієм Володимировичем Сидоренко. І як не дивно, і я впевнений, що для вас буде дивне те, з ким я зараз їду. Це людина, яка веде нашу заводську спільноту, успішну спільноту, яка протягом тривалого часу вже розповідає людям не тільки інформаційно, а й розповідає про те, от такі важливі питання сучасності. Це Віталій Леонідович Карножицький. Вітаю, друже. Вітаю. Як твоє змінилося життя із переходу військової форми в твоє життя, скажімо так? Отак ніжно запитав, да? Та змін насправді дуже багато. І психологічних, і фізичних, і моральних. Але, скажімо, як я міг не піти? Коли я один із перших пішов на Помаранчевий Майдан, я один із перших був на Майдані Революції Гідності. Я, по суті, був тоді, коли ця війна почалася, і потім не піти, захищати своє, захищати Україну, захищати родину, захищати громаду. Тобто, ну, зараз не було навіть ніяких роздумів. Так, я не військова людина, так, я не служив в армії радянської. Не було ніякої підготовки. Навіть, да. Просто сказали військові, потрібна допомога нам. Не справляємося ми самі. Потрібна допомога будь-кого і будь-яка. Будь ласка, буду допомагати, чим зможу. Як твоє життя змінилося? Ти сказав, що багато змінилося, дуже багато. От, ну, дивіться, почнемо з того, що був бізнес, який в зв'язку з повномасштабним вторгненням також постраждав. Є родина, дружина, діти. І в один момент цього просто цього не стає. І приходиться перебудовуватись по новій жити, по суті, підлаштовуватись під якісь військові рейки, якісь правила військові навіть там. Ну, однак же ж не полишаєш, бачиш те, що відбувається всередині громади, моніториш. Да, в зв'язку з тим, що все ж таки, як би там не було, інтернет є, і можливість, коли є якась хвилинка, годинка, там, замість того, щоб, можливо, лишню годинку там відпочити, намагаюсь моніторити місцеві групи. Якщо без матюхів, як звідти виглядає наше життя тут? Пі-пі-пі. Почув, хорошо. Звичайно, прикро стає за такий тил, який має бути повністю на військових рейках, повністю жити тільки тим, що потрібно захистити Україну, вистояти. Друже, є люди, які допомагають, я знаю тих, що плетуть сітки, там, допомагають, ну, скажімо так, коштами постійно, донатять там, на машини, на дрони. Ну, от є ці люди і... немає. Так, а... Є такі люди. І, до речі, сьогодні день вітань, сьогодні день, коли ми вітаємо волонтерів. І в зв'язку з цим хотів би звернутися і подякувати людям, які дійсно є. Їх, на жаль, з кожним днем стає все менше і менше. Але ті, хто були з самого початку, вони зараз з нами і будуть і до кінця. Мені також допомагають волонтери, бо без допомоги сторонніх на просту заробітну платню і навіть якісь там бойові премії, ну, неможливо організувати якісний процес військовий в плані побутовому, технічному. Яка заробітна плата, чи як це можна назвати? Яка ну, я взагалі не розумію, як це називається те, що воїнам держава платить. Як це називається? Це називається 7 годин на 24. По-перше, це заробітна плата не можна рахувати, як у цивільних, наприклад. Це цивільний має з понеділка по п'ятницю, з 8 до 5, ага. З 12 до 13 перерва, і ага. Це є якась заробітна плата, виходячи з годин. А ми працюємо, ну, скажімо, 24 на 7. Доба.
постійно, да, і цілий місяць, і місяцями навіть, я б сказав би, бо відпустка, наприклад, у мене за ці півтора роки, це друга. То зараз відпустці, так? Да? Відпустці, офіційні відпустці на 10 днів, це і зараз якраз співпало. І... От хотів запитати, от я не знаю, завжди, от мені здається, що це некоректне запитання, але вже в нас під час війни, я вважаю, що некоректних запитань не можуть бути. От у нас є кілька громад, Синчанська, Лофицька, Заводська, уже з точки зору тієї людини, яка служить там, є таке бачення, що оці люди допомагають, оці люди не допомагають. Звичайно, звичайно, це є. До речі, я офіційно, так склалося історично, приписаний в Лохвицькій територіальній громаді. Ага. І там були виплати одноразові і на допомогу родині військовослужбовцю мобілізованому, і безпосередню допомогу. Тобто Лохвицька громада платить? Лохвицька громада платить, і не тільки платить. Наприклад, моя частина, ми звернулися до міського голови Віктора Радька, і він, конкретно мій підрозділ, був закуплений і виділений нам Mavic. Це дрон. Це те, що конкретно допомагає якраз моєму підрозділі, це, ну, як знахідка, і чим би більше їх було, тим краще. І також я знаю, що допомагає більш фінансово потужно, звичайно, це Синчанська громада, яка перша в районі була створена, молодці. І на жаль, цей список закінчився. По Заводській громаді допомагають окремі тільки люди, окремі посадовці, скажімо так. А це цікаво, назви. Юлія Краснолуцька. Ага. Організовували збір, допомогли нам з автомобілем також. Там був загальний збір, але допомогли. Допомога є, працює, воює. Все. Постійно вони в клубі займаються, і сітки плетуть, і в Брисях, в будинку культури сітки плетуть, і допомагають, чи можуть. Але я не бачу такої ініціативи від саме влади міста. Ініціативи нуль. Наприклад, якщо навіть говорить про суми, то Синчанська територіальна громада 50 тисяч, Лохвицька 30 тисяч, а Заводська тільки з тяжкою такою 5, і потрібно походити, побивати жінки, військовослужбовці чи матері оцю мінімальну допомогу, але ж також з проблемами там, бо не просто, що мобілізований, а щоб перебував безпосередньо в зоні бойових дій. І сума сміхотворна 5 тисяч гривень. Це смішно, справді. Це дуже, навіть некоректно, навіть без поваги до військовослужбовців. Краще взагалі нічого не платіть. Краще акумулювати ці кошти, якщо вони там є якісь мінімальні, і один дрон купить. Але по 5 тисяч, можливо, це і є для когось така якби мінімальна допомога тут для тих, хто в тилу там залишилися, дружини. До речі, оце зараз трошечки, ми зараз знаходимося в Пісках, і от, мабуть, є нагода така, от показати те, що якою ми дорогою їдемо з Заводською громадою. Це Заводська громада, Пісківський старостат, центральна вулиця села Піски виглядає приблизно так. Ну, шановні, яка може бути, чесно кажучи, перевозка дітей по такою дорогою, якщо ми тут їдемо, скільки там у нас кілометрів? 15. 10-15, оце така, що це за дорога? Ну так же ж не можна возити цією дорогою дітей. І куди? Які вони будуть після цього? Ну от врешті-решт, хто знає. Так, це глобальна проблема школою. І, чесно кажучи, ви ж пам'ятаєте, що я конкретно виступав від Белогорілки до Бодакви, а представники місцевої влади казали, та чим менше буде громада, тим буде у нас більше коштів, ми зможемо, дві сільради, там будуть процвітати, буде все супер. Не потрібно нам набирати кількість, не якість.
гроші, коштів буде вистачати. Тобто люди не хотіли навіть створювати те, щоб було, ну, зрозуміло по всім економічним підрахункам, що така мікрогромада, ну, не зможе вона. Ти ж в Полтаву їздив і теж доводив і це. І не тільки бажати. Полтаву, і міністерстві. І міністерстві, до речі, чули, важко було з місцевими церками, такими як Бондар, Рязанов, ті, хто хотіли, ті, хто і зараз варять воду в Лохвицькій громаді. Чому основні дієві? Ви не знайшли спільної мови, то на той час із Сидоренком. Чи от я просто Сидоренко це захотів запитати. Наче і не проти був. Але я, не до речі, з ним на одній з нарад міністерства і зустрілись випадково. Але ж ті аргументи, я був на цьому круглому столі, які він там наводив і як він відстоював це, то він якби навпаки підігрував, а не підігрував своїй громаді і що створить. От дивна позиція, правда? Да. Злочинна, я називаю, бездіяльність на той час міського голови і його команди навіть. Але роботи ніякої не робилося. Я один, до речі, намагався, але ж один то і в полі воїн, інформаційно багато чого робилося, але перемогти потужний фінансовий оцей клан, який створився, який хочуть царювати і далі на теренах всієї Лохвичини, не хочуть окремих громад. І тепер ми маємо ж проблеми і в Лохвичині. Віталій Леонідович, ну, честь і шана тобі за твою діяльність, це дійсно, скажімо так, я читав і негативні коментарі в твою адресу, і позитивні в підтримку, але однак от єдності в громаді немає в цьому плані, тому що дійсно міська рада Заводського зробила все для того, щоб якусь інформаційну свою позицію, політику проткнути вперед, і щоб вона була більш-менш правдоподібною. Тому запитання відразу. Ми зараз їдемо в Бодакву, там буде виступати міський голова Сидоренко. Твоє бачення, твоє питання до міського голови? Не знаю, чи буде коректно задавати якісь запитання, які пов'язані безпосередньо з містом, бо в першу чергу якби є питання по місту, але є питання по нашим старостатам. Хочеться а тебе відпустка дала, може ти просто там буде ще звіт? Встигаєш? На жаль, в мене тісний графік. Ну тоді я думаю, потрібно що... і те встигнуть, і машини на ремонті, і тоді, дрони. Тоді, думаю, варто задати це питання по місту якісь зараз. Якісь будемо задавати питання, якщо, знову ж таки, нам дадуть таку можливість. Ну, так, звісно. Бо ми знаємо його демократичні підходи до таких, ну, різних, лапках, так. До таких різних процесів. Пам'ятаєте, як нам навіть просто не заборонили будьте присутніми, викликали на сесіях, викликали поліцію, офіційно, щоб нас заламали, вивели, щоб нам, щоб ми не змогли поставити свої запитання, щоб ми не бунтували проти червоного. Да. Хочу нагадати своїм глядачам, вибач, друже, що нам офіційно це Віталію Леонідовичу Карнажицькому, Юрію Анатолійовичу Трубніку, Ісенику Петру Михайловичу винесли постанову про заборону відвідувань сесій Заводської міської ради. От така прекрасна була постанова в Заводській міській раді. Це рішення було протягнуто, я вважаю, з легкої руки Віталія Володимировича Сидоренка. Ну, це було зачетно, дійсно. Так, але ж потім цю інформацію було видалено і з YouTube-каналу міської ради цей відрізок і вся ця дискусія видалилася. Бо хтось зрозумів, рішення, що це незаконно. Рішення заскрінено, звичайно, є, воно є підписане міським головою, що тут от ось отак у нас демократія в Заводському ще тоді, навіть не громаді. І зараз дуже приємно, що люди, от, наприклад, в Бодакві згуртувалися, приїжджали неодноразово, я так розумію, по цій дорозі на сесію. І мають часткові успіхи. Бо на сьогоднішній день ще рішення не прийнято. Так, про закриття. Рішення не прийнято. І шляхи вирішення цієї проблеми, звичайно, є. Набагато простіше закрити школу. Будь ласка, а школа унікальна. Я, до речі, коли свого часу вперше приїхав в Бодакву, і вона тут при в'їзді з правої сторони, я аж ого, ох, яка школа.
І ця школа на той час НВК називалася, коли я там їздив, навчально-виховний комплекс. І зараз зберегти, перетерпіть цей період, залучать інвестиції, буде, обов'язково буде українська перемога, буде розквіт, будуть інвестиції, будуть люди їхати в село, будуть люди створювати фермерські господарства, молочні ферми, унікальні землі, унікальна природа, унікальна історія. До речі, забігаючи наперед, дуже у Будакві цікава історія. Нам про неї не розповідають, на жаль, чомусь. Але я впевнений, що є люди, які знають, і це славетний край. Навіть я цього не знав, але Вікіпедія знає дуже багато. І хто цікавиться, той... Да, згоден, так. І куди це планують? В піски возити? Ну, укрупнить піски спочатку. Так, да, звісно, спочатку на піски пішло. Вистачає... Також, я так розумію, плюс-мінус. Але ну, це хибне рішення. Потрібно, щоб у громаді щось розвивалося, щось рухалося, заходили якісь інвестиції. Міський голова не повинен сидіти за своїм робочим столом в своєму кабінеті. Віталій Олегович, бути на колесах постійно. А запитання до вас. Я дивився там сайт Проніна, нашого очільника полтавського, то там наша громада Заводська на п'ятому місці по рівню зарплат міських чиновників. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, міський голова заслуговує на преміальні, на доплати? І тим більше, що їх призначають наперед, не по факту, ну, от, наприклад, закладається бюджет кошти, це буде там мільйон міському голові за рік на премії. А моя думка така, що на премію потрібно спочатку заробити, показати роботу громади, і потім стає депутат і пропонує, що давайте за цей місяць преміюємо міського голову. Школа. Давайте преміюємо, спробуємо. Ну, напевно, зачинно. Давайте спробуємо зайти, і от тільки тоді можна розраховувати на якусь премію. Логічно. Премію потрібно заробити. Так, дякую. Зараз дивимося. Це ми доїхали до школи, до Будаквянської гімназії, як вона зараз називається. І знімаємо, як вона виглядає. Принаймні, зовні ми побачимо її. А зсередини я не впевнений, бо я бачу, що тут вона зараз зачинена, і, можливо, логічно, бо це сьогодні в нас, що в нас, неділя, субота. В суботній день, то... Зверніть увагу, все чистенько, все прибрано, все файно. Так. О, файно. А все відкрито, так. Да. Тобто ми можемо підійти, подивитися, як це виглядає.